Угу. Доброго інформаційного дня. До нас в гості завітала віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Івана Климпуш-Цинцадзе. Пані Іванно, доброго дня. Добрий день. Я подивився за той час, поки була реклама, на сторінку голови комітету Верховної Ради з закордонних справ Ганни Гопко. І дивлюся, що в неї цивілізовано все в комітеті. Наступний очільник Богдан Яременко з команди «ЗЕ» завітав. Ось вона, подивіться, виклала і фото, і каже, що як професійний дипломат перебирає всі справи з 8-го скликання. Ну, про це пише зараз Ганна Гопко. Це означає, що принаймні закордонну політику будуть Пристайко, Яременко, тобто віддають в руки професіоналів? Ну, дивіться, по-перше, дійсно Богдан Яременко є єдиним дипломатом серед усіх слуг, які зайшли до наступного парламенту і по мажоритарці, і за списками. І тому це дійсно найпрофесійніша людина з їхньої команди, яка має, як ми чуємо, за пропозицією, ну, принаймні, поки що це не озвучена формальна пропозиція, але те, що пишуть, очолити цей комітет. Ну, і якщо дійсно проводить пан Богдан всі ці зустрічі, то, очевидно, він на це розраховує. Я буду тільки рада, якщо він дійсно візьме напрацювання комітету у закордонних справах і далі продовжить ту роботу. Тому я й хочу запитати, як у вашому офісі. Тому що після останнього вікопомного варіанту, коли вас не пустили в Маріїнський палац, та, от з цього часу все в повітрі висить питання. А у вашому офісі європейської євроатлантичної інтеграції є якась процедура оці тяглості влади, передачі? Хтось до вас вже, як то кажуть, приходив? Ні, до нас ніхто не приходив. Ну, насправді, сам урядовий офіс з координації європейської євроатлантичної інтеграції, він працює, це державні службовці, тобто це ті люди, які мають забезпечити цю тяглість політик, які ми напрацьовували протягом цього часу. Сподіваюся, що їм вдасться донести до нових представників. А їх залишать чи всіх замінять? Ну, за законом, за діючим законом про державну службу, їх мають залишити. Та тільки питання в тому, наскільки є апетити змінювати всі закони, чи порушувати всі закони. Ми це теж бачимо, чи не щодня про порушення законів, які ми бачимо новою командою вже практикуючою. Тому це може бути питанням, але я сподіваюся, що і позиція тієї політичної сили, яку я представляю, Європейської солідарності в парламенті, позиції, сподіваюся, також і інших сил, як, наприклад, «Голосу», чи надіюся, знову ж таки, великої кількості людей зсередини «Слуги народу» не дозволить відмінити цю інституційну структуру, яку ми вже заснували на цей час, і сподіваюся, що дослухаються до наших ініціатив щодо посилення взагалі інституційного механізму забезпечення європейської євроатлантичної інтеграції. Бачите, тобто, коли складаються оці плани, у нас є щорічний план, по-моєму, натівський, правильно? Натовський, так. Угу. От, його ж не складають там з рахуванням всіх форс-мажорів, сонячного затемнення в головах совєтських граждан і так далі. Та? Відповідно, як в нас нічого не зупинилось, нічого не поламалося, все є тут тяглість виконання, чи виникають якісь трудності? Ну, дивіться, так, дійсно, з євроатлантичної інтеграції ми працюємо за річними національними програмами під егідою комісії Україна-НАТО. Я абсолютно пишаюся тим, що нам вдалося переорієнтувати роботу з підготовки і виконання річних національних програм з таких суто технічних документів, які перераховували якісь заходи різних міністерств із партнерськими інституціями в рамках Альянсу, на реальні стратегічні плани реформ. І дійсно, реформи на 2000... І перший такий план ось такого зовсім іншого гатунку, зовсім іншої якості, він якраз є, був ухвалений на 2019 рік. І він, звичайно, передбачає велику кількість змін і в забезпеченні демократії в Україні, там, реформі судової системи. Тобто це набагато ширше, ніж сектор безпеки і оборони.
А я от тут якраз маленький нюанс. Подивіться, от бо всі люди думають, що якщо є план НАТО, то це виключно щодо Збройних сил України. Ні, він стосується багатьох цивілізованих практик, в тому числі ви щойно згадали судову. Так. Ну, офіс НАТО є в Києві. Так. Посольства працюють. Так. Ну, вони оцей Вовко-гейт і цю вовчу яму, яка штампує рішення на користь Коломойського, вони теж відстежують? Безумовно. Це ж сигнал йде туди? Безумовно. А що нам назад сказали на це все? Ну, дивіться, просто щоб ми розуміли, річна національна програма – це все-таки є наш внутрішній документ український. Mm-hmm. Але ми робимо його спільне оцінювання вже зі стороною Альянсу, з НАТО, і враховуємо їхні рекомендації на наступний рік, якщо, скажімо, є якісь пропозиції стосовно того, як можна покращити нашу роботу. Очевидно, що через те, що ми маємо дві пари та виборів, і президентські, і парламентські вибори, які відбулися за цей короткий стислий час, це впливає на роботу і міністерств, і Верховної Ради, як ми бачимо, і виконавчої, і законодавчої гілок влади, і ті речі, які пов'язані були якраз от зокрема і в Верховній Раді, і в міністерствах, спрямовані на цю взаємодію, вони на даний момент, рік не закінчився, тому ми не можемо сказати, що ми вже там їх не зробили на кінець року, але в нас лишається дуже мінімальний шанс їх виконати на кінець 2019 року. Що стосується тих речей, про які ви говорите? Не тільки турбує там представництво представництво НАТО тут, і очевидно всі наші міжнародні партнери дуже уважно спостерігають за тим, як поводить себе взагалі виконавча гілка влади, як себе поводять суди. Я вам скажу так, неформальних таких розмовах, звичайно, що схвальних відгуків з цього приводу я жодного не чула, це я буду пробувати бути дипломатичною і продовжувати все-таки наполягати на тому, що можна формулювати і дипломатично. Mm-hmm. Ми очікуємо, що, може, з хвилини на хвилину ще отримаємо можливість почути безпосередньо Романа Безсмертного з його реакцією на звільнення як політичного представника в тристоронній контактній групі в Мінську, оскільки він і про призначення, і про звільнення дізнався з ЗМІ. Така практика в нас тепер є. А я хочу повернутися до самої суті. От, наприклад, наш колега Бутусов на себе на цензорі так і пише: звільнення Безсмертного з тристоронної контактної групи послаблює позиції Зеленського на переговорах з Росією. Очевидно, що послаблює. Послухайте, державники, люди з серйозною державною позицією, до яких я себе абсолютно дораховую та зараховую, ми всі дуже тішилися тому факту, що було призначено Романа Петровича до цієї поновлено його в роботі Мінської групи, що він на це погодився. Ну, це вже ми потім дізналися, що він погодився уже постфактум, дізнавшись з новин. І дійсно ми вважали, що це посилить серйозну позицію України. Знаєте, це не про позиції Зеленського. Це пропозиція України. І це те, що є важливим. Тому що все-таки президент України, він представляє країну. І для нас що з вами важливо? Для нас немає мети, що чим гірше, тим краще. Для нас є мета, щоб Україна була представлена фаховими, розумними, патріотичними кадрами на всіх серйозних позиціях і вміла відстоювати себе. Роман Безсмертний одразу після оцього «Асісяй», така гра, ви пам'ятаєте ще? Пам'ятаю, так. До Путіна, коли подзвонили, так, відповідно, він тоді досить чітко сказав, що це неправильні дії. Телефонним дзвінком в таких випадках підступного вбивства 4 наших військовослужбовців в рамках перемир'я, так, реакція зовсім інакша має бути, так, він чітко сказав. Отже, пролунала критика. І тут стоїть тепер питання.
Те, що група послаблюється без таких професіоналів, як Роман Безсмертний, розуміють, напевно, у Зеленського. Є таке спеціальне утворення політичне у Зеленського. І, напевно, і Зеленський мав би розуміти. Тоді стоїть питання, це реакція на критику самого Зеленського, от така, як в дитячому садочку, коли відібрали пасочки в пісочниці. Чи це у Зеленського умисно послаблюють позиції? Ну, знаєте, оскільки я до цих нових коридорів влади не дуже вхожа, до цієї монобільшості я не належу, тому мені тяжко коментувати, чи це у Зеленського в цій команді, чи сам президент України так болісно реагує на критику, як на мене, абсолютно обґрунтовану критику цього незрозумілого дзвінка Путіну, тому що знаєте, як на мене, тоді треба, ну, напевно, визначити, має бути видно якась градація, що є цією трагедією, після якої піднімається трубка і дзвониться президентові Російської Федерації. Ну і, власне, по-перше, це не було, це не був той момент, коли чотирьох морпіхів наших вбили на лінії розмежування російські окупаційні війська. Це не було перше порушення цього хлібного перемир'я. Звичайно, що не перше. І тому, знаєте, мені, наприклад, прикро інше, що далі йде вимога до наших збройних сил не відкривати вогонь у відповідь, а ми фактично щодня несемо втрати, бойові втрати, чи пораненими, чи вбитими. Вже я, якщо не помиляюся, семеро наших бійців за цей час хлібного перемир'я втратили життя, семеро наших героїв. І я не можу зрозуміти, як це називається перемир'ям, що тоді називається війною, якщо це називається перемир'ям. І, як на мене, звичайно, це можна хотіти отримувати похвали від наших партнерів стосовно стриманості, але я би казала, що все-таки вогонь у відповідь – це перше, адекватний вогонь у відповідь, очевидно, співвимірний, очевидно, що на розсуд військових, і після того вже робота активна з партнерами, спонукання партнерів до дій і через партнерів дій вплив на агресора. Пані Івано, а от прокоментуйте, от реакція на реакцію, тобто ця від посольства США, ну, однозначно була не меншим здивуванням, так? Коли я її прочитав, я аж два рази перечитав, бо зазвичай в американці або їхні союзники на будь-які такі вбивства, провокації, так, відповідають зовсім інакше. А не кажуть, ой, які молодці, що ми були стримані і втрималися. Чому така була реакція? Що це за така дивна реакція з посольства США? Ми такого і не очікували. А ви знаєте, я теж не очікувала такої реакції. Я поки що, з вашого дозволу, все-таки залишу це без коментарів, тому що потребую додаткового аналізу стосовно з іншими подіями. Хочу зв'язатися з іншими подіями і тільки після того зможу професійно і фахово вам відповісти. Якщо ми вже взяли, зокрема, східний мордорський напрямок, то не можу не звернути увагу на ще один указ президента. Так? Сьогодні указом президента по спрощену процедуру набуття громадянства, в тому числі для росіян, які зазнали переслідування десь там в путінській Росії. Але в будь-якої людини, яка знає, як пишеться речення, підмет, присудок, другорядні члени речення, виникає логічне запитання. У нас інститут громадянства. Відповідно, громадяни країни-агресора, якщо вони знають переслідування з боку Путіна, можуть спокійно через міграційні служби отримати посвідку жертв політичних репресій, яка дозволяє перебування в країні, роботу, проживання, правильно? Так? Але притулок, не громадянство. Наприклад, політичний притулок. Так. Політичний притулок, але не громадянство. Чому ми маємо давати громадянство людям, які невідомо, чи захочуть асимілюватися, чи захочуть вони відчувати себе політично українцями, але даючи їм спрощений варіант, ми фактично їх включаємо в виборчий процес, правильно?
Абсолютно. Вони отримують права на вибори. Ну, вони для не чого? Просто включаються в виборчий процес, вони тоді можуть претендувати на державні посади, наприклад, та, і визначати політику України, наприклад, через якийсь час і так далі. Тобто, як на мене, це дуже небезпечний прецедент. Ну, по-перше, знаєте, тут є дві складові цього указу, який сьогодні був оприлюднений, і є одна позитивна складова цього указу, яка, до речі, десь луною віддає... той закон, який був уже ухвалений Верховною Радою України, відлунює, щодо спрощення процедури до набуття громадянства України тих людей, громадян Російської Федерації, які взяли участь у обороні української держави. І це дійсно потрібно робити. І я не знаю, наскільки... Тобто він двоякий виходить цей указ, це, правильно? Ця частина, я її абсолютно підтримую. Я не знаю, чи вона дійсно додатково щось спрощує, бо є такий вже закон. Треба тут аналізувати вже деталі. Я ще... в них не занурювалася стосовно деталей. Тобто це позитивна частина цього указу, що стосується ось цієї пропозиції, верніше, ну, це пропозиція, це указ до дії до Кабінету міністрів, який має внести на виконання цього указу, має внести на розгляд Верховної Ради законопроект зараз. Щодо спрощення процедур набуття громадянства тим, хто зазнає політичних переслідувань в Російській Федерації. Пані Івана, мені кажуть, що з'явився сигнал, і маємо можливість послухати Романа Безсмертного, його пояснення і коментар. Роман Безсмертний про свої викладацькі плани, про передачу законопроєктів, але фактично він підтвердив те, що і пропускали мої гості, експерти, про те, що це є своєрідна відповідь на його три пункти критики в цієї ситуації. І хештег, пані Іванно, у Зеленського так і є, бо у Бєні так і пишуть. От я відкрив Уніан, читаю. У Зеленського прокоментувало звільнення Безсмертного, виявляється... Виявляється, Кучма набирає ефективнішу команду. Тобто ми побачимо цю ефективну команду. Очевидно, що небагато людей можуть справлятися з тими величезними серйозними завданнями, які стоять перед цією тристоронньою представниками України в цій тристоронній контактній групі. Тому я поки що. Не беруся оцінювати, хто ж може бути набагато ефективніший. Але Роман Безсмертний теж сказав про те, про що вже останні тижні говорять. Ніби такий собі нормандський формат плюс. Крім того, чи не вперше, так, з адміністрації президента Трампа пролунало, що ми не проти долучитися до формату, якщо не будуть проти інші сторони. Ми намагаємося зараз дійсно зібрати намисто з тих розсипаних таких намистинок, і я думаю, що це марна справа. Я не бачу апетиту з жодного з учасників нормандського формату сьогодні щодо його трансформації в ширший формат з залученням Великобританії і Сполучених Штатів, як було анонсовано у Зеленського. Під час виборчої кампанії, якщо пригадуєте, так, і це минулого тижня вони це повторювали. Може, минулого тижня. Це по-перше. По-друге, там теж якесь іде різночитання з боку Сполучених Штатів. Є кілька версій, кілька думок, і ми чуємо від Курта Волкера, який безпосередньо цим займається, цим процесом, що він є в координації, в взаємодії з Україною, з Німеччиною, з Францією, якраз щодо підготовки засідання нормандської групи, так як це було і раніше, так як це і було і раніше, бо ми весь час це узгоджували, все одно це ці три партнери, Україна, Франція, Німеччина, завжди працювали в такій паралелі взаємодії зі Сполученими Штатами, тому це був окремий цей трек Волкер Сурков. І, відповідно, це приблизно те саме, що і було. І я останнім часом, очевидно, з огляду на те, що Великобританія має тепер новий уряд, нового прем'єр-міністра, має серйозні завдання з точки зору вирішення питання Брекситу. Жорсткий Брекзит. Так, жорсткий Брекзит, і тут внутрішня якась згода стосовно цього жорсткого Брекзиту. Тому я не бачу, як зараз активно починає якусь активнішу позицію займати Великобританія. Тому я не думаю, що найближчим часом цей формат, який набуть спосіб буде розширено.
Коли в мене гостювала в минулого тижня і вчора депутат, майбутній депутат, скликав, ви зустрінетеся в Верховній Раді з нею, Ірина Ворчук, вона, зокрема, говорила, що візія партії «Слуга народу», вони будуть мати монобільшість, полягає в тому, що вони хочуть розблокувати заблокований угорцями, так, от комісія Україна-НАТО, таким методом, щоб піти, як і просять в партії Фідес, як просить Оланд, як просить Сіярто, та просто з тою 7-ю статтею закону України розпрощатися про освіту і вже мати спокій і таким чином зняти цю угорську блокаду. Вона таку тактику розказувала, не сказала, що це вже вирішено питання, сказала, що таку візію бачить. Мені прикро, це означає здача національного інтересу України в такому випадку, тому що це означає, і також це означає зневага до прав національних меншин, які представлені в Україні. Бо це означає, що угорці, наприклад, в Україні, або румуни в Україні, або поляки в Україні не будуть мати можливості знати, окрім своєї мови національної меншини, мову загальнонаціонального спілкування єдину. Про не про загальні школи, а про школи приватні, що вони такою візією пробують розблокувати, що надати право приватним школам. Це тоді, якщо так, то це не візія, а це просто виконання. Це виконання другого з пунктів Венеційської комісії. Ну, якщо це стосується тільки приватних шкіл, то це вже нами зроблено. В тому проєкті закону, який ми подали від уряду України до Верховної Ради про закон про середню освіту. Але в нього не розблокувало. Ні, але закон ще не був ухвалений. Ага. Тобто це є проєкт закону. Прошу брати, перевносити, ну, тому що Кабінет міністрів автоматично відкликає всі законопроекти. Новий Кабінет міністрів має внести ті, які вважає за необхідне. Прошу, перше голосування ми можемо ухвалювати в першому читанні, допрацювати до другого і вже мати. Але чи це розблокує? Але, ось, власне. Так ось тут є питання. Наші угорські колеги, на жаль, жодного разу не підтвердили те, що для них буде достатньо того в їхньому підході до розблокування роботи Комісії Україна-НАТО на високому рівні, на найвищому рівні, щоб Україна виконала рекомендації Венеційської комісії. Ми самі ініціювали аналіз Венеційської комісії статті 7 закону про освіту. Ми самі взяли на себе зобов'язання щодо того, що ми виконаємо ці рекомендації. Їх було дві. Одну ми вже виконали в законі про функціонування державної мови, української мови як державної. Є передбачений цей перехідний період до 23-го року продовжений. Це те, що просило Міністерство нашої освіти, і це те, що дійсно дасть можливість всім з методиками, з підручниками, словниками перейти абсолютно комфортно на нову систему викладання. Чи оновлену систему викладання. І був другий пункт, який стосувався винятків для приватних шкіл. Ось ми його передбачили в проєкті закону про середню освіту. Але гарантії, що саме це буде достатнім розблокування, ніхто не дає. Угорські представники жодного разу не сказали, що цього буде достатньо. У нас залишається мінімум часу, а завтра, до речі, день уряду. Так, ви будете завтра на засіданні Кабінету міністрів? Я планую, і ви будете здивовані, але до цього часу я не розумію, чи в нас буде кворум на завтрашнє засідання уряду. Так. Просто серед найбільш тривожних очікувань – це очікування, що Кабінет міністрів Гройсмана, а це колегіальний орган, може повторити в лапках подвиг Віктора Федоровича Януковича. Бо є така хотєлка у Зеленського, так? В хештег у Зеленського є хотєлка розділити посади очільника столиці, мера і голови столичної Київської міської державної адміністрації. І оскільки в низькому старті в лижах стоїть Ткаченко, йому дуже хочеться, то завтра кабінет Гройсмана. Ви знаєте, я не знаю, як загально всі колеги, я точно розумію, що
порушувати, скажімо, рішення Конституційного суду, яке не передбачає розділення цих двох посад, або, наприклад, порушувати процедуру, тому що це звернення прийшло до Кабінету міністрів України від очільника Офісу президента України, який не є ані державним службовцем. Зрозуміло, ось то. Це може бути насправді або державний службовець, або президент України, тобто там відповідної посади. Це теж порушення. Тобто не зрозуміло, від кого прийшов цей лист, на який ми би мали чомусь реагувати. Я вважаю, що є занадто багато важливіших справ, так? Важливих нюансів, де вони вже порушують закон, пропонуючи такі рішення. Я сподіваюся, що у моїх колег вистачить мудрості і мужності не голосувати за це рішення. Я знаю, що представники Європейської солідарності в уряді не будуть підтримувати це рішення. Пані Іванно, дякую за фахову розмову. Івана Климпуш-Цинцадзе, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції і депутат наступного скликання. Дякую вам за увагу. Після новин продовжимо.